Шановні споживачі електричної енергії, побутового сектору, хочемо повідомити та нагадати вам про те, що передача показників компанії за використану електричну енергію починається за 2 дні до кінця місяця та 3 дні на початку місяця. Просимо вас використовувати онлайн-сервіси для передачі показників, також кол-центр компанії. Дані онлайн-сервіси працюють по всій області. Показники ви можете передавати не тільки по смілянських енергетичних мережах, а й по всій компанії ПАТ «Черкасиобленерго». Просимо своєчасно передавати показники для достовірних розрахунків за використану електричну енергію. Також хочу звернути увагу юридичних споживачів щодо можливості передачі звітів через особистий кабінет на сайті ПАТ «Черкасиобленерго», що полегшить здачу щомісячних рапортів щодо використаної електричної енергії. Вчасна передача показників забезпечить точні розрахунки за використану електричну енергію та збереже вас від зайвих витрат.